Всіх любителів парфумерії вітаю на своєму каналі. Друзі, ласкаво прошу у нове відео. По правді сказати, не планувала я його записувати, але от. Щойно приїхав мій чоловік, привіз мені з пошти пакуночок, який я дуже хочу розпакувати на камеру і нагадати вам, що в Україні є такий чудовий магазин, який називається «Мальва». Це не реклама, просто якщо ви забули, то він існує. Колись ще до війни я на ньому купувала якісь аромати, і не лише аромати, все прекрасно було з тим магазином. І от нещодавно я замовляла собі чергову порцію від Левантів арабських ароматів. І один аромат мені там прям дуже сподобався, і я почала його шукати, і по пліткам, по слухам, по чуткам зрозуміла, що, скоріш за все, цей аромат зняли, взагалі всю лінійку зняли. Але я знайшла цей аромат якраз таки на сайті Мальва, тому швидесенько оформила замовлення і думала, гадала, чи справді він у них є. Того, що таке буває, що типу на таких сайтах типу є аромат, а коли ти його замовляєш, тобі телефонують і кажуть: «Пробачте, це фото треба було нам забрати з сайта ще 300 років назад». От. Але ні, мені перетелефонували на наступний день, підтвердили моє замовлення. І, до речі, я прогавила того, що там була акція, замовляєш на 800 гривень і отримуєш подарунок. Я забула за той подарунок, але от дівчинка-оператор нагадала мені, що на їхньому сайті проходить така акція, що можна до покупки на 800 гривень закинути собі в корзину якийсь подарунок. Ну, який-якийсь. Там вони пропонували два дезодоранта арабських, знову ж таки, або жіночий, або чоловічий. Я замовила жіночий. От. Одним словом, друзі, давайте швиденько розпакуємо і подивимось, чи це справді той аромат, який я собі задумала. Так, тут багато скотча, зараз я швиденько, скоріш за все, так. Ось так виглядає, дивіться, Мальва, це в них такий скотч, відкриваємо, тут у нас, зараз будемо дивитися. Цей аромат разом із доставкою обійшовся мені в 1000 гривень. Так, ну тут, звісно, маща, такий дезодорант екстазі парфем. Ось так виглядає. Що це за екстазі? Дуже, до речі, таке щось знайоме з 90-х. Щось таке солодке. Ой, фруктовий, класний дезодорант. Мені подобається, але це, ну, ви зрозуміли, я не користуюсь дезодорантами, але, ну, все рівно приємно до покупки отримати ось такий величезний дезик. Скільки тут? 200 мл, так. Ну і, власне, сам парфум. Та-да-да-дам. Друзі, здогадайтеся, з першої спроби, другої нема. Клон, на який аромат ось цей. Це у нас бренд Альхамбра. Коробочку викинула. Бренд Альхамбра і аромат, який називається Bright Peach. Ну, звичайно, це клон на гіркий персик від Тома Форда. Тут навіть написано на російській мові, зроблен в Об'єднаних Арабських Еміратах. А, певно, що це не російське. Дивно. Дивно. Дивна російська мова з, або з помилками, або це не російсь, не російський. Не російська мова. Голограма, друзі, я вже вам казала, що на всіх на ароматах, ну, принаймні, Альхамбра і Латафа, завжди є ось така голограма. Ось вона тут так само є, але вона на, да, вона на коробочці, вона не на слюді. Ось слюду знімаю. Я замовила, ну, я ще відео не записувала, тому не буду, напевно, спойлерити за оті арабські аромати. Друга порція. Там, здається, 6 чи 7 парфумів я замовила, і з усіх них мені сподобався дуже сильно саме ось цей аромат. Коротше, коробочка мені подобається. Вона
Тут дуже погане освітлення зараз. Вона такого дуже гарного помаранчевого кольору, якась така рифлена, ніби як. Бачите? Ось така. Ось голограма. Так, ну і сам флакончик трішечки його тут перекосило. Ось такий п'єдестал. Тут у нас наклейка Альхамбра. Ну, непогано, але могли б і краще. Мені здається, що це фарбоване скло, ще й такою якоюсь фарбою, ну, побачимо. Мені здається, вона буде облазити з часом. Тут така от кришечка. Отака кришечка, ось такий от напис. Пульвик гарний. Отак виглядає. Пахне вже навіть. Два було холостих пшика. Ох. Як я не люблю персики, але цей персик мені дуже зайшов. Він схожий на Тома Форда. Ну, напевно, ну, може не на 90, а може і на 90. Ну, от 85-90% він схожий. Коли я його на себе нанесла, я навіть не повірила. Особливо на стартових нотах прям дуже схоже. От справді такий гіркувато-алкогольний персик. Шороховатий. Мені в цьому ароматі подобається саме алкогольність, хоча я її не виділяю як таку, тобто я не виділяю тут алкогольність окремо від персика, тобто для мене це от якась така цільна парфумерна композиція, просто знаючи, що тут повинен бути алкоголь, в піраміді заявлений навіть, здається, у Тома Форда алкоголь, тут мені так само вважається той алкоголь. Ну, не те, щоб вважається, просто я знаю, що він тут є, розумієте? І, напевно, оце звучання і дає саме нота алкоголя. Того, що тут персик не такий солодкий, аж приторний, знаєте, а він з гірчинкою, і він з такою шероховатістю якоюсь особливою. Я думаю, що цю гірчинку, оцю шероховатість дає саме нота алкоголя в цьому ароматі. Ой, я з пробника наносила його на себе і відчувала 5 годин. Ну, може, я би його й довше відчувала, просто я вже пішла в душ і далі не експериментувала. А взагалі-то він дуже яскравий. От ви знаєте, у мене немає, звичайно, персика від Тома Форда, але я знаю, як він пахне колись на роботі. У моєї директриси був цей аромат, вона його приносила на роботу, я питала дозволу, щоб ним скористатись, ну, просто пшикнути на руку. А в Німеччині ми ходили по магазинам з Вікторією, і я так само напшикала цей персик собі на руку і на блотери. І ви знаєте, я пшикала там дуже багато ароматів Тома Форда. Ми взагалі там багато що тестували. І ну, був у нас якийсь такий день, що ми прямо до Тома Форда підійшли до стенду, і там ну, дуже багато ароматів тестували, пробували. І цей мені захотілося нанести на шкіру. І ви знаєте, я не тільки його, я вже не пам'ятаю, що я там ще наносила на шкіру, тобто, ну, багато ароматів, але от ми вийшли з магазину вже на свіже повітря, і Віка мені каже, від тебе так пахне цим персиком, тобто він перебиває, ну, фактично всі парфуми, які були нанесені, так, і оці блотери, які там змішалися, от саме цей персик просто фонив, так, знаєте, він дуже дифузний. Не туди. Не то нюхаємо, щось не то. Ой, ну красивий. Він, звичайно, більш такий стає солодкавіший, ніби як чим далі. Але все рівно ось ця така шершавість алкогольна, вона продовжує тут відчуватися в цьому парфумі. Ну, мені він здався дуже шлейфовим. Ну, якщо порівнювати з іншими арабськими ароматами, які я тестувала, я не можу відзначити їх прям якусь там шлейфовість чи суперстійкість. Нема, не славиться
цим, ну, принаймні, ті парфуми, які я тестувала, але, ну, можливо, в більш прохолодну погоду щось поміняється, але поки от спека, то, ну, стійкість 4 години, не більше 4 годин. Це сидів відчутно на мені 5 годин, але я пішла в душ. Клас, я дуже рада, що мені вдалося його вхопити. Ну, мені здається, 1000 гривень все рівно для нього дороговато. Я б от цінника йому ставила десь так от 700 гривень. Мені здається, трішки кривувата наклейка ось ця от, ніби як, ну, чуть-чуть, ніби як в цю сторону більше. Бачите, тут трошки таке, от таке сіно кривеньке. Ну, я думаю, що можна побачити. Ну, взагалом, от загальна така картина, ну, непогано. Я думала, буде гірше. Я дуже шкодую, що я раніше не познайомилася з цією лінійкою Альхамбра, лінійкою клонів на Тома Форда. Може, я би там і всі собі купила, не знаю. Того, що, ну, на мій ніс схожість, ну, сягає 90%. Просто мені зараз, як би, знаєте, якби в мене був якийсь відлевант персика, я би могла от паралелі якісь провести, а так я лише по пам'яті кажу, але по пам'яті от це прям дуже схоже. Я знаю, що ще деякі бренди арабські зробили клони на персик. Ну, на жаль, я з ними не знайома. По відгуках є Флавія, здається, такий бренд Флавія. І по відгуках я зрозуміла, що там персик більш солодкий, там не відчувається саме ця гіркота персика, алкогольність. Тому я його не обрала, хоча на момент покупки цього аромату той Флавія був на мейкапі, ну, так само в районі 1000 чи 1100 гривень. І там відгуки гарні на нього, але, ну, по відгуках, як я вже сказала, він солодший за цей. Ну, знову ж таки, друзі, це все ж таки такі своєрідні перші враження, напевно, не дивлячись на те, що я вже носила його з відлеванта. Я його вхопила, тому що мені подобається персик Тома Форда, і мені сподобався цей аромат. От справді сподобався, і, звичайно, той факт, що я його ніде не могла знайти, і там я лазила в інтернеті по різним форумам, я просто зрозуміла, що його зняли. Його зняли, до речі, так само, як персик від Форда. Я чула, що персик від Форда так само зняли. У нього тут такий от п'єдестал. Ну, прикольно. Не знаю, я довольна, коротше. Мені щось так заходять ці араби. Я прям в шокі. Ну, молодці. Ну, я переживаю на рахунок цієї фарби, що вона буде облазити. Але поки що, ну, в принципі, як би, ну, нормально. Нормально. Ну, для мене, звичайно, найголовніше – це звучання, але, звичайно, приємно, коли в тебе якийсь симпатичний флакончик стоїть, да? Я це вже по собі бачу, що коли я купую, в мене декілька є ароматів бюджетних, і вони ніби непогані, мені просто, мене дратує флакон, і я ними не користуюсь, от вони мене просто дратують. Тому краще, щоб флакон був також якийсь такий естетично привабливий, щоб до нього тягнулася рука. Мені здається, в осінні, взагалі осінь, звичайно, це золота пора для того, щоб рознашувати аромати. І я думаю, що цей буде не виключенням, буде дуже гарно звучати. Дезодорант, вже вроді би слід простив з того дезодоранта. Ну, подивимось, друзі, ось такі покупочки на сайті Malva. З сайтом все в порядку, бачите, все прийшло, все гарно. І дуже дякую Мальві, що цей аромат виявився в наявності. Друзі, ну, не знаю, що сказати. Якщо, можливо, ви знайомі з клонами на Тома Форда, напишіть, який, на вашу думку, найкращий клон, у якого бренда найкращий клон на, неважливо, на який аромат Тома Форда. Це, ну, мені зараз це просто дуже цікаво, я не знаю, я прям з головою в тій арабській темі, але зроблю невеличкий спойлер, аромати, чи я вже казала про те, ті, які я замовила, з них захотілося мені купити лише цей, тобто, ну, там в арабських брендах треба пошукати, все ж таки треба пошукати скарби,
парфумерні скарби. Того, що, ну, я не можу сказати, що всі арабські аромати класні. Ні, треба шукати, і я цим зараз активно займаюся. Дякую за увагу, друзі, бережіть себе, всім па-па.